Про головне – події в Харкові та області 22 травня. Протягом дня прильоти були в Харкові та Чугуєві. Загалом постраждало майже два десятки людей. У найважчому стані – водій тролейбуса, який потрапив під удар у МПБ Д-30 в Харкові. У чоловіка ампутовані обидві ноги. Тролейбус був без пасажирів, повідомив мер Ігор Терехов. Пощастило врятуватися водійці трамваю. Вона вийшла з вагону перед тим, як лобове скло наскрізь прошив уламок. У Харкові постраждали 10 людей. За даними ХОВА, четверо з них у лікарні. У Шевченківському районі пошкоджені багатоповерхівки, магазини, кафе, автомийка. У Холодногірському зруйнована будівля цивільного підприємства, що не працювало. Зранку ворог атакував Чугуїв. Ракета С-400 влучила по дитсадку в середмісті. За даними обласної прокуратури, гостру реакцію на стрес отримали 8 людей. Армія РФ значно активізувалася на Куп'янському напрямку. Станом на 16-ту годину Генштаб ЗСУ повідомив про 22 боєзіткнення тут. На Харківському напрямку окупанти атакували в напрямку Липців. Кількість боїв сягнула 8. Щодо Вовчанська, протягом дня офіційно інформували лише про авіаудари. Саме на Вовчанському відрізку наступу росіяни докладають основних зусиль, інформує тим часом воєнний оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. За його даними, за дві останні доби в росіян є просування в місті та поруч із ним. Проте річку Вовча ворог не форсував, і саме по ній зараз проходить перша позиція головного рубежу оборони ЗСУ. У напрямку на Липців росіян успіхів немає. На півночі Харківщини зафіксували появу російських десантників. За даними оглядача, їх перекинули з інших напрямків і використовують як пожежну команду. На думку Мажовця, ворог прагне розширити смугу дії своїх військ на Харківщині, а для цього доведеться перекидати додаткові сили. Відповідно, рано чи пізно перед ворогом постане питання або припиняти цей допоміжний наступ, або перетворити його на основний усієї літньої кампанії. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.